Перший мобільний стоматологічний кабінет зробили на Хмельниччині. У ньому лікуватимуть воїнів, які перебувають на передовій. Спільно із нашими партнерами, Хмельницькою атомною електростанцією, благодійною організацією «Захисти Хмельниччину», стоматологічний мобільний автомобіль, який буде працювати на передовій, спільно із нашими стоматологами Хмельниччини організували кілька груп, і ці групи будуть в цьому автомобілі виїжджати на передову для того, щоб лікувати зуби, надавати стоматологічні послуги і допомогу нашим військовим. Левову частину роботи та фінансування взяла на себе Хмельницька АЕС. З часу повномасштабного вторгнення енергетики неодноразово підтримували різні проєкти, що стосується посилення оборони України. Колектив нашої станції завжди підтримує подібні речі, і ми з великим задоволенням долучилися до цієї благої справи. Необхідно було знайти транспортний засіб, який підійшов би нашим військовим лікарям для того, щоб надавати мобільну допомогу нашим захисникам. Спочатку бойових дій повномасштабних на нашій території колективом вже зібрано порядка 190 мільйонів гривень, за рахунок яких куплено багато матеріальних цінностей, які ми передали нашим захисникам. Тому це ще один такий проєкт, який вдався. Лікарі кажуть, мобільний стоматологічний кабінет забезпечений всім необхідним. Це дозволить швидко та якісно надавати послуги нашим бійцям і не тільки. Стоматкабінет мобільний, він може переїжджати, надавати допомогу в декількох частинах, там, грубо говоря, одразу. Сьогодні зранку в одному місці, ввечері може бути в другому місці. Обладнаний генератором, може працювати навіть в полі. Тобто обладнаний для того, щоб виконувати стоматологічну допомогу, хірургічну, видалення зубів і терапевтичну, може встановлення пломб. Зробити так, щоб зуби в бійців не боліли і вони могли, як казав наш командир, рвати там ворога своїми зубами. Хто буде звертатися за допомогою? Ми лікарі, ми виконуємо свою, ми давали клятву Гіппократа, і ми допомагаємо всім, щоб хто звернеться за допомогою. Так, ніби попередньо ми їдемо лікувати військових, але якщо будуть звертатися якісь звичайні люди, якщо ми будемо мати час, то так, звичайно, будемо допомагати. Оснащення машини займалася компанія із переобладнання транспорту. Спеціалісти кажуть, окрім самого медичного обладнання, тут є все необхідне для комфорту як пацієнтів, так і лікарів. По своїй частині ми встановлювали енергосистему, сантехнічну систему, встановлювали компресори і все необхідне обладнання. Кондиціонер, світло, генератор, 200 літрів води, чистої, гаряча вода. Повністю, я вважаю, ми зробили все для комфортної роботи лікарів. Стоматологи працюватимуть позмінно у кілька днів. Загалом лікуватимуть зуби бійців кілька бригад.